Я жінка, а не прибиральниця. Навіть в сучасному суспільстві існують стереотипи про ідеальних жінок або чоловіків. Чи є вони у жителів Переяслава? Дізнаємося разом. Доброго дня. Яким, на вашу думку, має бути ідеальний чоловік? Ой, боже, тяжке питання. Ну, напевно, ідеальний. Ідеальність для кожної людини це... має своє розуміння. Якщо беремо мою особисту позицію, то, напевно, це впевнена в собі людина, відверта в першу чергу, щира сама з собою, щедра. Я вважаю, що чоловік повинен бути щедрим також через те, що він є силою майбутньому, наприклад, в сім'ї, то, якби... Тобто він повинен мати розуміння про те, що сім'ю потрібно забезпечити, і от потрібно вміти також ділитися. Розумний? Я думаю, що турботливим, уважним, щедрим. Мій чоловік ідеальний. Ой, він має поважати жінку, цінить її має. Любить поважає. І поважається, і само собою, це на першому плані. І ставить дівчину на перший план, і нікого не слухать. Ну, по-перше, щоб вона розуміла свого чоловіка, щоб в них було взаєморозуміння, взаємопідтримка і взаємодопомога. Вона повинна цінити труд, який, наприклад, чоловік робить. Жіночі цінності повинні бути у неї. Це які? Чувство юмора, симпатична хазяйка.